Відкриття та освячення нового храму на честь святої великомучениці Анастасії у Зарішительниці православна громада Коростенської виправної колонії номер 71 чекала давно. Звершував чин освячення митрополит Овруцький і Коростенський Віссаріон, співслужили йому священники Овруцької єпархії та голова синодального відділу Української православної церкви у справах пастирської опіки пенітенціарної системи протоієрей Віктор Яценко. На території виправної колонії довгий час працювала невеличка капличка, та ще часом місця в ній для всіх охочих звернутися до Бога стало замало. Тому і постало питання щодо будівництва нового храму. А ось на честь кого буде освячено храм, питань не виникало. Свята великомучениця Анастасія Узорішительниця ще за життя стала відомою зціленням та заступництвом тим, хто страждав в вузах за віру Христа, а також невинно засудженим. Тому і не дивно, що ті, хто відбувають покарання в місцях позбавлення волі, вважають святу Анастасію своєю покровителькою. Відтепер в новому храмі один раз на тиждень буде проходити божественна літургія, а щоденно вранці та ввечері будуть читатися молитовні правила. Незгладиме враження залишила тривала урочиста літургія та освячення стін храму митрополитом Віссаріоном. Учасники відкриття храму стали також свідками першої звершеної в храмі тайни причастя. По завершенню літургії митрополит Віссаріон вручив нагороди тим, хто доклав сил, щоб на території виправної колонії піднявся храм. Звертаючись до присутніх, владика наголосив, що віра здатна творити дива. Він висловив впевненість, що храм допоможе усім стати ближче до Бога і підтримає тих, хто схибив з праведного шляху, посіє добро у серцях кожного. У нас в православної церкві є таке слово епітемія, коли священник якійсь людині дає епітемію не як наказання, а з тією метою, щоб людина виправилась, була кращою. Так і ви тут в зоні цю епітемію несете, коли держава вам дала цю епітемію, щоб ви через покуту своїх гріхів, через деякі ограничення очистились і стали кращими. Вам буде допомагати в цьому і Свята Православна Церква. І, як я сказав у проповіді, Свята Церква для всіх нас, любляча мати, вона нікого не відкидає, так як мати земна, вона любить і добрих дітей, і тих, які порушують якісь норми. І вона також їх любить, врозумляє їх, наставляє, так і церква нас наставляє. Паки-паки, вітаю вас святом, призиваю на всіх вас Боже благословіння. На думку начальника управління Державної пенітенціарної служби України в Житомирській області Валерія Поліщука, співпраця з релігійними організаціями була і залишається одним з найважливіших напрямків соціально-виховної роботи із засудженими. Сьогодні історичне событие – відкриття святого храму Божого, в якому ви будете віросповідуватися. Хто-то покаяння буде знаходити, хто-то замалює свої гріхи. Ну, в цілому, це хороше і благодатне діло на пользу вашу примирення. Отпущения греху будете добиваться и чистой совестью будете потом уже создавать свои семьи, общины какие-то, друзей и привлекать к этому делу других. Цінність зведеного храму надзвичайна. Храм побудований та оздоблений руками самих засуджених. Ці люди своєю відверто щирою, невтомною працею у зведенні храму спокутують свою провину перед Богом та людьми. Не словом, а ділом, зазначив голова синодального відділу Української православної церкви у справах пастирської опіки пенітенціарної системи протоієрей Віктор Яценко. Народ наш говорить, що церква не в бревнах, а в ребрах. Бревна ми бачимо всі, так? Це дуже важливо. Храм в місцях позбавлення волі – це надзвичайно важливе місце для не лише для духовно-пастирської роботи, а і для взагалі всієї виховного процесу. Ось. Ну, а церква більш вона знаходиться в ребрах людини. В кожній душі християнській має теплитися молитва. І сьогодні Владика читав молитву таку на освячення церкви, де словами Соломона – церква просить, нехай будуть очі Божі відкрити на цей храм і в день, і в ніч. І тому я вас запевняю, що кожен, хто попросить тут допомоги для своєї душі, для близьких, для інших, у Господа Бога будуть відкрити очі, відкрити вуха, щоб почути ваші молитви. Тож нехай цей храм на території Коростенської виправної колонії номер 71 стане місцем розради та духовного зцілення для багатьох зранених душ.